На Закарпатті 6 районів державні субвенції, землі під розпаювання та знищене майно. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску команда «М-студіо» розкаже про таке. Навчальний заклад. Збереження у процесі реформи. Була перлина Карпат. Безгосподарський санаторій, що виявився у чиїсь власності. Паї селянам. Приватизація колишніх радгоспів. Питання відходів. Спільними зусиллями. Дистанційне навчання. Що буде з освітнім процесом? Духовна втрата. Владика Мілан пішов до отця. Також сьогодні про розподіл державних субвенцій, питання легалізації ігрового бізнесу, субвенції на розвиток громад, також старт виборів до місцевого самоврядування. Про це все та більше дивіться вже за мить. Рахівський район збережено. Верховна Рада ухвалила розподіл районів. На Закарпатті їх буде 6: Тячівський, Рахівський, Берегівський, Ужгородський, Мукачівський та Хуський. Народний депутат Василь Петьовка розповів про кількість районів. У дописі політика йдеться, цитую, 238 голосами за парламент підтримав проект постанови про скорочення кількості районів у меж адміністративної реформи. На Закарпатті залишиться 6 районів, включаючи Тячівський та Рахівський, які входять до нашого округу. Дякую всім учасникам процесу, які врахували мої звернення щодо відстоювання Рахівщини як окремої адміністративної одиниці області. Окрема подяка небайдужим краянам, які проявили свою громадську позицію, додав народний депутат. Нагадаємо про збереження Рахівського району. До прем'єра України звертався народний депутат Василь Петьовка. Неодноразово на важливості збереження вказували і представники місцевого самоврядування. Зважаючи на географічні та економічні особливості, також методологію Кабміну, Рахівський район мав бути збереженим як окрема одиниця. В уряді та Верховній Раді до здорового глузду таки дослухалися. Верховна Рада сьогодні затвердила постанову Кабінету міністрів щодо ліквідації існуючих районів і затвердила новий порядок розподілу територіального на території Закарпатської області, визначила саме 6 районів Закарпатської області. Коротше, це передбачено відповідним висновкам комітету 16.07. Рахівський район з адміністративним центром у місті Рахів чітко визначений. Таким чином, на сьогодні маємо 6 районів Закарпатської області. Ужгородський район з центром в місті Ужгород, Мукачевський з центром в місті Мукачево, Берегівський з центром в місті Берегово, Хустський відповідно з центром в місті Хуст, Тячівський з центром в місті Тячів і нарешті Рахівський з центром в місті Рахів. З чим всіх і вітаю. Міністерство охорони здоров'я готує проект постанови, яким карантин продовжить ще мінімум на місяць. Через ту епідемічну ситуацію, яка наразі є, ми не можемо відмовитися від обмежувальних закладів, тому ми будемо продовжувати, пояснив голова Міністерства охорони здоров'я. Водночас у відомстві пропонують внести корективи в правила адаптивного карантину. Нагадаю, на цьому тижні в Закарпатті ситуацію з карантинними обмеженнями озвучив і голова обласної адміністрації, тож далі пряма мова. Піднімались питання, ініційовані нами, з приводу зняття деяких обмежень. Вони стосуються, в першу чергу, закладів громадського харчування. Це знято обмеження на функціонування ресторацій, в тому числі в приміщеннях. Тобто, з сьогоднішнього дня вони мають право офіційно використовувати і внутрішні приміщення. Ну і, звичайно, таке гаряче, наболівше питання, це пов'язане з обмеженням до 22 годин. Також ми обмеження зняли і підняли на годину, відповідаючи на чисельні запити представників ресторанного бізнесу, на сьогодні дали можливість працювати до 23 годин. На цьому тижні Верховна Рада прийняла постанову про призначення чергових місцевих виборів 25 жовтня цього року. Документом Верховна Рада дає доручення Центральній виборчій комісії призначити на 25 жовтня перші місцеві вибори у новоутворених об'єднаних територіальних громадах, в яких вони пройдуть одночасно з черговими місцевими виборами. Окремо варто додати, що постанова номер 3809-Д містить звернення до Кабінету міністрів щодо розробки спеціальних заходів на випадок, якщо на час проведення виборів буде посилений карантин через пандемію COVID-19. Цього четверга пройшло засідання сесії Закарпатської обласної ради. Обговорили паводкову ситуацію в краї, адже загроза підтоплень залишається актуальною, а фінансування з боку держави за минулий рік взагалі відсутнє.
Ми бачимо, що знову наш край почав потерпати від паводків. Це говорить про те, що протипаводка система почала зупинилася у фінансуванні і за рахунок тільки коштів обласного бюджету і коштів грантових проєктів, які ми залучаємо, ми не можемо вибудувати цілісну систему і починаємо руйнувати те, що вже зроблено. Тобто є пропозиція дофінансувати цю протипаводку систему, замкнути повністю гідрологію наших річок і захистити повністю населення від паводків. Приділили увагу і проблемам лісової та деревообробної галузі, говорили про незаконні рубки, кадрове забезпечення, заборгованість з виплати заробітних плат, нелегальну діяльність лісопилок. Не розвивається навпаки, і в тому числі через запровадження схеми продажу лісоматеріалів через аукціони електронні, але з використанням незрозумілої нам з точки зору раціональності і економії біржі, яка має якісь комерційних бенефіціарів, яка сьогодні, на жаль, в Закарпатській області практично згубила виробництво і виробників місцевих, які мають нашу локацію, які сьогодні не можуть на через ці аукціони, через завищення цін, не можуть придбати матеріали і продати їх за законтрактованими обсягами і в Угорщину, і в Словаччину, в Румунію. Торкнулися проблем освітньої галузі, заборгованість по виплатам зарплат у районах, про готовність нового навчального року в умовах карантину. Ще одне із найважливіших звернень, яке було зроблено Закарпатською обласною радою, це повернення габаритно-вагового контролю на наші дороги. Ви бачите, що зараз активно будуються дороги, але вже майже 3 місяці, як забрали Закарпаття габаритно-ваговий контроль, і фактично ми боїмося про те, щоб ця робота і так важко залучені кошти на дороги Закарпатської області, щоб вони не були марно втрачені. Йшлося на сесії і про забезпечення обладнання медичних закладів не тільки першої хвилі, а й другої та третьої, які вже задіяні для лікування хворих на коронавірус, а також використання коштів обласного бюджету, виділених на ці потреби. Депутати затвердили пакетом низку майнових питань, результати виконання різних програм. Окрім того, торкнулись реорганізації стратегічного важливих для краю підприємств. Зокрема, йшлося і про подальшу долю міжнародного аеропорту Ужгород. День маємо пропозицію про створення державного, приватно-державного партнерства. З'явилися інвестори, які готові працювати із нами. Тобто це буде питання обговорюватися на наступній сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми готуємо, і для цього була створена наглядова рада у цьому підприємстві. Ми будемо готуватися до прийняття рішення, чи необхідно і чи достатньо відповідає критеріям державно-приватного партнерства цей інвестор. За нашим проханням депутати звернулись до Міністерства інфраструктури для передачі необхідного обладнання з державної власності міжнародного аеропорту Бориспіль до комунального аеропорту Ужгород. Затвердили звіт роботи Закарпатської обласної адміністрації за минулий рік та звернення і клопотання депутатів щодо вирішення проблем краю. Загалом працювали понад 2 години і розглянули 65 питань порядку денного. Один із закладів освіти, який зберігся після сесії Закарпатської обласної ради у Великому Березному, в понеділок тут, на території санаторної школи-інтернат, жителі району влаштували справжню акцію протесту. Місцеві закликали обласну владу зберегти заклад та відкликати проект рішення про його ліквідацію. Йдеться про єдину в Закарпатті Великоберезнянську санаторну школу-інтернат для дітей з бронхолегеневими та серцево-судинними захворюваннями, побудовану ще в 60-х роках. Тож, яка доля чекає на заклад далі та яке вирішення ситуації бачать місцеві, дивіться далі. Ми тут проводимо весь свій вільний час після вже школи, після уроків. У нас є обідня перерва, тут моя кімната вже, ми тут спимо. Для 15-річної Вероніки Великоберезнянська школа-інтернат вже стала другою домівкою. Дівчина тут і живе, і навчається. А ще, коли потрібно, відвідує відповідні процедури, які полегшують її самопочуття, адже з дитинства має проблеми з бронхами. Це кімната ароматерапії. Ми тут часто відвідуємо цю кімнату. Нам включають тут інгалятор, кладуть цей столик сюди. Ми тут як дихаємо вже цими маслами лікувальними, які нам потрібно для здоров'я і для самопочуття. З нами лікарі тут займаються, на інгаляторі нам підключають, ми дихаємо всім. Ми відвідуємо часто цю кімнату, кожен клас окремо.
На період карантину дівчина, як і решта вихованців школи-інтернат, повернулась додому. Втім, звістка про можливе закриття закладу дівчину дуже засмутила. Ні, я дуже не хочу, щоб закривали, так як я 10 клас закінчила. На початку року була така сама ситуація. Ми давали інтерв'ю наш клас. За менших дітей ми переживаємо. Ми ж як вони, як нам брати, сестра молодші, ми за них дуже піклуємось. Обурила звістка про закриття закладу і дорослих, в тому числі і батьків, вихованців і працівників школи. У понеділок, 13 липня, вони на території школи-інтернат санаторного типу вийшли на акцію протесту. Кажуть, днями почули, що заклад хочуть ліквідувати, а тому вийшли, щоб висловити свою позицію. Я або на роботу маю ходити, або сидіти з дитиною, так як зараз сьомий місяць. Сьомий місяць, я від держави не прошу нічого. Зараз заклад перебуває на балансі Закарпатської обласної ради. Днями у переліку питань сесії з'явився проект про ліквідацію школи. Люди кажуть, наразі вона єдина в області для дітей з серцево-судинними та легеневими захворюваннями, а тому не можуть дозволити допустити її закриття. Ваша позиція і всі доводи, які були озвучені, я їх всіх донесу Олексію Геннадійовичу. Для того, щоб рішення було прийнято правильно і неупереджено. Одна з активних учасників акції протесту – Ольга Грищенко, колишня вихованка школи. Каже, зараз один із синів теж змушений тут навчатись. Я поїду заробити, я не можу з дому піти, бо ніхто з лікарів не буде ходити за моєю дитиною і давати йому гормони. Уявіть, скільки батьків відразу і скільки вчителів залишаються без роботи. І ті батьки, яких діти тут учаться, теж лишаються без роботи, бо вони просто будуть сидіти своїми дітьми вдома. То хіба майбутнє наше? Моя позиція, щоб цей заклад був збережений обов'язково, тому що я тут навчалася, тут хороші працівники, тут хороші вчителі, і я за те, щоб дітки тут були. Бо якщо відкрити закон про повну загальну середню освіту, там в перехідних положеннях розділ 10, частина 8, чітко записано, що санаторні школи-інтернати за бажанням, власників або засновників, трансформуються в типи навчальних закладів. На даний час це ліцей з обов'язковим збереженням пансіону. Щодо передачі із Закарпатської спільної власності територіальних громад обласної у спільну власність територіальних громад району, я думаю, що доцільніше би було тоді вже передати у власність громади Великоберезнянської. Якщо то буде санаторний заклад, то все одно, перебуваючи на балансі Березнянської громади, він може бути наданий в оперативне управління тим, хто згідно законодавства може здійснювати фінансування і управління таким закладом. Тим часом на сайті Закарпатської ОДА з'явилася інформація про Великоберезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат. Трансформація Великоберезнянської санаторної школи-інтернату в ліцеї передбачена законом України про повну загальну середню освіту, який вступив у дію у березні цього року. Великоберезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат як цілісний майновий комплекс передають в управління Великоберезнянського району з умовою, що у закладі продовжать освітню діяльність. Особливість закладу, що тут можуть і проживати впродовж навчального тижня учні з віддалених гірських населених пунктів, сполучення з якими особливо у зимовий період є ускладненим. Усі учні санаторної школи-інтернату продовжать навчання за їхнім місцем проживання. Інтереси працівників будуть забезпечені відповідно до чинного законодавства. Діє департамент освіти і науки щодо перетворення санаторній школі-інтернаті не викликані власною ініціативою і є лише забезпеченням виконання вимог чинних законодавчих норм. Також питання щодо подальшої долі шкіл санаторного типу підняли й на позачерговій сесії Верховної Ради. Зокрема, прийняли рішення, що санаторні школи-інтернат мають змінити тип закладу відповідно до потреб громади. Засновники мають змінити тип закладу, реорганізувати або ліквідувати його протягом року з дня набрання чинності змін до закону. При прийнятті рішення органи місцевого самоврядування мають послугуватись потребами громади. Вже 16 липня відбулася сесія Закарпатської обласної ради, однак це питання не було на розгляді. Ми разом із нашими депутатами від Закарпатської області розробляємо можливість цієї фінансування цих шкіл за рахунок державного бюджету. Як ви знаєте, було прийнято рішення про фінансування цих шкіл. Те, що їх треба оптимізовувати, оскільки вони не є максимально
заповненими. Це, можливо, і буде, що буде не три такі школи, а залишаться тільки два для того, щоб оптимізувати бюджети. Але на сьогоднішній день всі три школи залишилися. Це питання було знято з розгляду, оскільки воно не пройшло обговорення, не пройшло належного вивчення, тобто до наступного навчального року ці школи будуть працювати. Тож наразі як вихованці закладу, так і їх батьки сподіваються, питання з фінансуванням закладу вирішити вдасться. І Великоберезнянська загальноосвітня санаторна школа-інтернат буде існувати і надалі. Далі ще про один об'єкт, який нібито є і якого нібито нема. Безгостний санаторій «Перлина Карпат» виявився давно проданим і приватизованим. Колись тут працювали десятки людей. Після скандального отруєння дітей у 2009 році починається дуже цікава історія. Майно насправді нібито безгосподарне, і в нього раптом з'являється власник. Хто, коли і як, і кому продав цілий санаторій, який офіційно вважається безгосподарним, далі дивіться у подробицях. А ви знали, що в селі Карпати є два нефункціонуючі санаторії, які знаходяться на території Чинадіївської селищної ради? Не тільки той, що у славнозвісному палаці графів Шенбурнів, який наразі не працює через карантин на тлі коронавірусу, а ще й Перлина Карпат, який пустує вже близько 11 років. Останній раніше славився великою популярністю серед відвідувачів та надавав чималу кількість робочих місць. Дуже було гарно, дуже близько, дуже корисно. Мав спеціальний такий кабінет соляний, де можна було подихати. Тепер ото все заклялося там, не є нич абсолютно. Дуже шкода, що така перлинка, дійсно перлинка ся завалила. Місцевих то було дуже много роботи для наших людей, то було много роботи. Там хто функціонував, тот санаторій, із усієї України ходили люди. О, тепер не є нич. Шкода, бо то ся все валить. Раз люди там не живуть, то валиться все. А я не знав, що. Бо я там був прошлу неділю, та там пусто вже. Як позакривали? Уже і окна розбирають, не лише. Я коли були в Перлині Карпат, або було то дуже давно. То було так давно, може, за радянських часів ще. Все позакривали, тяжко з роботою. Зато люди йдуть за границю робити, а не вдома. Він заславив, чесно вам кажу. Він добре був то санаторій. Не знаю, чому закрили. Питання щодо власності санаторію відкрито вже понад 17 років. З 2003 року відбуваються судові процеси. Відомо, що Перлина Карпат будувалася за рахунок державних коштів Централізованого фонду страхування колгоспників та коштів колективних сільськогосподарських підприємств області. А не приймає відвідувачів оздоровча база з 2009-го. Після скандалу з масовим отруєнням, тоді 65 дітей зі столиці, які перебували в санаторії на відпочинку, захворіли на сальмонелоз. Відбувся резонансний інцидент за керівництва санаторієм Степаном Сікорою. Скандальне прославлення Перлини Карпат на всю Україну стало приводом повернення до питання його власності. Вже понад 11 років санаторій пустує, і за ці роки майно установи з номерним фондом понад 400 місць, лікувальними корпусами, їдальнею та іншими об'єктами інфраструктури просто розікрали. І з тим, з чим усе тепер у державі пов'язано. Довести до руйнування, а пак продати за гривню. Або дати комусь на 49 років у оренду за гривню, у сплату в рік. Усе то так тепер все робить. Дуже шкода. За період з 2002 по 2015 роки даний нерухомий майновий комплекс перебував у оперативному управлінні Мукачівської районної ради. У 2006 році Закарпатська обласна рада прийняла рішення про прийняття даного комплексу в тимчасове управління до встановлення власників. А також на праві власності належав Чинадіївській селищній раді. Аби відродити оздоровчий комплекс, який би не тільки сприяв притоку туристів, а й приніс би чималий прибуток як місцевому, так і районному бюджетам, Мукачівська районна рада неодноразово намагалася визнати майно колишнього санаторію безхазяйним та взяти його на облік. Водночас була не одна спроба різних приватних структур прибрати до рук визнане збанкрутілим підприємство, придбавши за безцінок. І, очевидно, комусь це все ж таки вдалося. Згідно з документами, цілісний майновий комплекс санаторій «Перлина Карпат» належить ТОВ «Магнолія Дніпро» від 15 грудня 2016 року. Останнє прийняло його від ТОВ «Ведмежа Берлога» в якості внеску до статутного капіталу. Дане нерухоме майно куплене ТОВ «Ведмежа Берлога» на аукціоні у серпні 2016 року за 2 мільйони 75 тисяч 235 гривень 58 копійок, що раніше
належало товариству «Алчевський карбідний завод» за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпро. Вище зазначене свідчить, що вже в 2005 році даний об'єкт нерухомого майна був проданий невідомо ким на той час товариству з обмеженою відповідальності «Алчевський карбідний завод». Варто зазначити, такого власника, як ТОВ «Алчевський карбідний завод», або документа, який би підтверджував купівлю-продаж санаторію, не було встановлено і ніким не пред'являлись права на власність на об'єкт нерухомого майна, в тому числі, коли воно визнавалось у 2006 році безхазяйним. Тому виникає багато питань, а саме хто і коли, на підставі чого здійснив продаж цілісного майнового комплексу санаторію «Перлина Карпат». Незрозуміло також, яким чином міг бути здійснений такий правочин, якщо безспірного власника не було за весь період його існування. А факт купівлі-продажу нікому не був відомий, оскільки з 2002 по 2015 роки продовжувались судові процеси по встановленню права власності на санаторій. Цитуємо рішення Мукачівської районної ради від 22 червня 2017 року. Прогалини в українському законодавстві дають змогу шахраям без особливих зусиль захоплювати господарства. Жертвами рейдерства можуть стати будь-які власники підприємств, фізичні особи, фермери, власники будинків і іншої нерухомості, автотранспортних засобів та іншого майна. Мукачівська районна рада просить вжити всіх заходів щодо вилучення та повернути незаконно привласнене майно санаторію «Перлина Карпат» Мукачівському району та сприяти у порушенні кримінальної справи щодо факту сумнівного продажу рейдерського захоплення об'єкта. На сьогоднішній день особи, які незаконним шляхом заволоділи та користуються майном санаторію «Перлина Карпат», не сплатили жодної копійки за нього ні бюджету Чинодіївської селищної ради, ні районному бюджету, ні державі. Санаторій не працює, розвалюється. Було рішення Чинодіївської селищної ради, було у них вже все, що то їхня власність. Потім прокуратура десь відсудила, що неправильно щось там було зроблено. І тому вийшло, що цей об'єкт хоча б його продати, розумієте, щоб був інвестор, чи хто хоче, і таким чином можемо якісь кошти затягнути в район. До слова, нам поза ефіром вдалося поспілкуватися з нинішнім директором санаторію, який, як нам стало відомо, родом із Дніпра. І за його словами, колишній санаторій «Перлина Карпат» більше ніколи не слугуватиме туристично-оздоровчою базою, а разом з тим і візитівкою Закарпаття. Натомість його планують облаштувати під воєнне містечко. 13 липня Верховна Рада ухвалила законопроект, згідно з яким пайовикам, що працювали в державних сільськогосподарських підприємствах, у тому числі і радгоспзаводах, можна отримати вистраждані паї на землю. Законопроект підтримали й народні депутати з групи «Довіра», до якої входять депутати-мажоритарники від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват, Владислав Поляк та Валерій Лунченко. На Закарпатті свого часу працювали великі агроторгові державні підприємства, радгоспзавод «Мукачівський», державне підприємство «Радгоспзавод Ужгородський», агропромислове торгове підприємство «Бобоїщанський» та ряд інших. В цих підприємствах, що займалися вирощуванням продукції для плодово-ягідних та виноградних вин, іншої сільськогосподарської продукції, працювали сотні закарпатців. На цьому тижні Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект, що передбачає встановлення порядку приватизації земель державних сільгосппідприємств та забезпечення працівників таких підприємств правом на отримання паїв. Простіше кажучи, пайовики, які роками працювали в цих радгоспзаводах, нарешті отримують заслужені земельні паї, про що кажуть працівники колишніх радгоспів. Дивіться далі. Тут раніше були поля пшениці, кукурудзи, з цього боку теж вирощували. Там наверху те саме, то все було засіяно пшеницею. Сотні гектарів земель, які зараз ніхто не обробляє, загарячені сади, занедбані виноградники. В такому стані нині більшість територій, які належали заводу радгоспу «Мукачівський». Починаючи з 90-го року, всі виноградники заросли деревами, яким по 20 років. Що люди заготовку дров роблять, акаця і тополі, верби у цих чагарниках. Кажу вам, що 15-20 років ніхто нічого не робив, ніхто нічого не слідкує. Та колись агроторгове підприємство було відоме далеко за межами області. Тут вирощували пшеницю, кукурудзу, плодові дерева, розливали вина, виробляли горілку. Прекрасні були вина. Винний завод у нас знаходився на вулиці Духновича. Там виробляли різні сорта вин. Крім того, виробляли горілку, де вийшли на рівень такий. Вони були мільйонерами. Прекрасно розвивалися. В складі завода Мукачівського радгоспозавода були відділення Верхньокоропецьке, Лавківське, Станівське. І тепер воно все запустіло. Конструкції, які побудовані, ферми і інше, вони тепер розвалюються.
До підприємства також належали ягідники, природні сіножаті, пасовища. Зараз, як бачимо, усе повністю занепало. В якому стані господарство було раніше, пригадує колишній працівник заводу пан Федір. Обробляюсь, і тут у нас було 500 гектарів лише виноградників. Яблуньки зараз залишаться, ще родять. Було теж десь коло 30 гектарів. І обробляли, тут був комплекс ферма, вирощувалися скот. Тут такі тропинки лише були біля ліска, все було чисто, все косилося повністю, все збиралося. Тут навіть строїли за селом, щоб зробити сушку там сливу і яблунь, і потім соковий завод був. Прикро, каже чоловік, що нині про колишню славу заводу радгоспу нагадують лише напівзруйновані будівлі ферм та захаращені поля. Внизу там є 25 гектарів, тут 8 гектарів яблунь, але там уже ліс, там вже гриби собирати, може гриби собирати і яблучко з'їсти. І всі виноградники не лише тут, бо виходило тут приблизно 8 сіл. У совхоззавод Мукачівський, куди Ділок, Бабичі, Станово, Гандеровиця, Кучава, Верхній Куропець і Лавка з тої сторони Мукачів. То все входило в комплекс. Коли та чому підприємство почало занепадати, розповідає сільський голова Верхнього Коробця. Чому почався розвалювати, ввели в 92-му або там 5-му році, 95-му ввели ліцензію 500 тисяч. То тоді було на виробництво алкогольних напоїв, вина і горілки. І після того вже невигодно було займатися, бо це був основний продукт нашого радгоспозаводу, вже не було вигідно займатися, тому що ту ліцензію відробити було у році нереально. Через заборону приватизації об'єкту розпаювати землі між колишніми працівниками було неможливо. Чому не дали дозвіл розпаювати його до сьогоднішнього часу? Тому що він знаходився, його віднесли до стратегічних об'єктів. Це на території Мукачівського району, це Бобовищанський радгоспзавод і Мукачівський. Винні заводи, бо вони дійсно, наприклад, продукцію, що знали її в цілому Радянському Союзі. А ось цю занедбану будівлю площею понад 11 тисяч квадратних метрів в центрі Мукачева, яка колись належала радгоспзаводу Мукачівський, 2 роки тому продали за аукціону за борги. В такому ж стані, як і радгоспзавод Мукачівський, і колись процвітаюче агропромислове торгове підприємство «Бобовище». Завод відноситься до стратегічних об'єктів і був також включений до списку підприємств, які не підлягають приватизації. Фактично, ним мало би опікуватись управління Міністерства агропромислової політики, та насправді господарство з кожним роком лише занепадало. Аби потроху гасити заборгованість і зарплати, поіржавілу техніку здавали на металобрухт. У нас було багато техніки. Техніку продали через виконавчу службу, через обласну. Все продали. Машини, трактора продали. І оборудування, деяке оборудування. Вражаючих розмірів будівлі адмінкорпусу та самого винного заводу заростають чагарниками. На території заводу наче застигли в часі заіржавілі конструкції, які колись виконували важливу функцію. Під'їжджала машина задом. Цей тельфером чіпляли за крюк і піднімали її, лодка висипала виноград у бункер там. Там шнек, і він подавав у дробілки. А в цеху дробілки стоять всередині. А це бункер, де висипали виноград. За словами жителів сіл Мукачівщини, якби обидва радгоспзаводи, Бобовищанський та Мукачівський, вдалося роздержавити, сотні гектарів земель не стояли би пусткою. І нарешті вже 13 липня таке важливе рішення прийняла Верховна Рада. Депутати ухвалили законопроект, згідно якого пайовики, які працювали у державних сільськогосподарських підприємствах, отримують вистраждані паї на землю. Законопроект підтримали й народні депутати від Закарпаття, які входять до групи «Довіра». Це Василь Петьовка, Роберт Горват, Владислав Поляк та Валерій Лунченко. Буде розпаювання, або візьмуть люди в оренду землі, вони будуть за ними слідкувати, дивитися, обробляти. Крім того, найголовніше, будуть сплачувати податки. Це саме головне, і будуть мати роботу, і ніхто менше вже людей поїде на заробітки, тому що будуть мати, бо на сьогоднішній день 30 сотин обробляти невигідно. Але якщо вже 3 гектара має трактор, має мені свої ці, наприклад, то вже є актуально фермерство, там виробництво якесь, посадження там кукурудзи чи вирощування виноградника чи інше.
можна розвиватися. Село якось любить землю. У городі роботи. Я раніше бігли в Мукачево, поруч десь якісь роботи, а так би обробили собі. Вже більш-менш є такі трактори, міні-трактори і прочі, що. І в мене є, що там можеш собі обробити. Тож занедбані протягом останніх років підприємства сільськогосподарського призначення отримали можливість для розвитку, а пайовики можуть отримати належні їм частки. Законопроект про державне регулювання діяльності з організації та проведення азартних ігор ухвалила Верховна Рада на цьому тижні. Його підтримали 248 народних депутатів. Мотивують, аби в ігровій сфері все працювало легально, а також сплачувалися податки. Нагадаємо, гральний бізнес останні 10 років в Україні був забороненим. Проте практично в кожному населеному пункті країни діяли нелегальні ігрові заклади. Закарпаття не виняток. Що з цього приводу думають закарпатці, дізнавалась Ірина Ковальчук. Єдині правила гри – зменшення корупції та виведення з тіні. Така мета законопроекту номер 2285-д про державне регулювання діяльності з організації та проведення азартних ігор, ухваленого 14 липня 2020 року більшістю парламентарів. Думки закарпатців з цього приводу неоднозначні. Не знаю, нейтрально. Нейтрально. Комусь це подобається, комусь ні. Якщо є попит, воно буде пропозиція. Просто, щоб розуміли, або це буде в рамках закону, або це буде якби тіньовий бізнес. І все. Якби воно локалізовано було в одній зоні, воно могло би бути, там, скажімо, якийсь там Буковель, там, чи якісь чорноморські там, курорти якісь, то воно може бути. Ну, тому що, наприклад, особисто я знаю людей, які туди заходять, і вони не можуть зупинитися, знаєте, вони як залежність. І вони просто витрачають гроші на це. Дуже У нас навіть були знайомі, що діти так ходили. Просто потім батьки узнавали випадково, що вони там гроші так тратять. В країнах, де він дозволений, по своїм законам він приносить реально і прибуток для місцевих бюджетів, якщо воно на законодавчому рівні правила однакові для всіх, я думаю, тоді він буде нормально працювати. З 2009 року гральний бізнес в Україні заборонений, проте чи не у кожному населеному пункті діяли нелегальні ігрові зали. Відповідно, протягом останніх 10 років жодна копійка від азартного бізнесу не надійшла до державного бюджету. За різними підрахунками, втрати щороку складали від 3 до 5 мільярдів гривень. Це кошти, які могли б піти на розвиток громад. Закон встановлено особливість про те, що ці кошти, які йдуть за ліцензування, вони будуть акумулювати спеціальному фонді в державному бюджеті на розвиток медицини, культури та освіти, що є достатньо позитивним. Легалізація грального бізнесу дозволить унормувати розміщення закладів, встановити вимоги до гравців та їх ідентифікації. Суб'єкт, який може давати послуги, є виключно юридичною особою в формі товариства. По-друге, статутний фонд має бути не менше 30 мільйонів гривень. Два. Третє, в військовому порядку мають бути вивішені в спеціально відведеному місті правила надання азартних ігор, має попушити пушне умовлення або розміщення на сайті. По-четверте, допускаються до самого персоналу, який обслуговує, виключно особи, які досягли 18-річного віку, відповідно пошли інструктаж. Забороняється проводити азартні ігри на відстані менше як 500 метрів від навчальних закладів. У військовому порядку казино се розміщує виключно в готелі, які мають статус 4-5 зірок, ігрові автомати, а в готелі, які мають статус не менше 3 зірок. Виведення ігрового бізнесу з тіні дозволить також його контролювати, переконані чиновники. Ігрові автомати мають бути таким чином налаштовані згідно сертифікатів надання відповідності, де виграш має складати не менше 90%. При будь-яких рекламних послуг, що надаються надавачі азартних ігор, мається таким чином, щоб не спонукували до азартних ігор як форма легкого отримання відповідних коштів. Крім того, до 21 року у ігрові заклади ЗАСЬ. Варто додати, передбачено створення реєстру осіб із залежністю на ігроманію, аби обмежити доступ до азартних ігор від 6 місяців до 3 років. Допуск до азартних ігор можуть бути особи, які досягли 18-річного віку, які не є обмежено дієздатним, які не є недієздатним, а також ті, які не є спеціальним реєстром, як особи, які подали заяву, що мають лудоманію, тобто залежність від азартних ігор. Забороняється проводити азартні ігри на відстані менше як 500 метрів від навчальних закладів. У військовому порядку казино се розміщує виключно в готелі, які мають статус 4-5 зірок, ігрові автомати, а в готелі, які мають статус не менше 3 зірок. При цьому ігрові автомати мають бути таким чином налаштовані згідно сертифікат
років надання відповідності, де виграш має складати не менше 90%. При будь-яких рекламних послуг, що надаються надавачі азартних ігор, мається таким чином, щоб не спонукували до азартних ігор, як в обов'язковому порядку проходиться ідентифікація на підставі документу, який посвідчує особу. Якщо особа не надає документ, якщо особа є підозрілою, поводиться, чи має представник закладу підстави щодо сумніву щодо наявності у цієї особи попереднього інформації про результат того чи іншого виграшу, то має право припинити надання послуг. Крім того, закон передбачає фінансову, адміністративну і кримінальну відповідальність за порушення законодавства. При цьому встановлюється кримінальна відповідальність за проведення азартних ігор без відповідних ліцензій. Сума відповідно кримінального штрафу складає від 650 до 750 відповідно тисяч гривень, а також при повторному позбавленні відповідної ліцензії. При проведенні надання азартних ігор забороняється спонукати шляхом передбачення у виграшах алкогольних відповідно тютюнових виробів чи слабоалкогольних виробів. Крім того, новелою даного законодавчого акту є те, що створить спеціальна комісія, яка буде регулювати, контролювати даний вид послуг, в тому числі право проводити відповідні перевірки не менше як один раз на 3 роки, це планові, а також позапланові на підставі звернення собі будь-якого члена сім'ї чи особи, яка потерпіла від цих азартних ігор. Ще одна новела законопроекту – не тільки особи, що постраждали від ігроманії, а й їх родичі можуть претендувати на матеріальне і моральне відшкодування завданої шкоди. Угорщина посилює вимоги в'їзду для українців для запобігання поширенню коронавірусу. Нові правила. Угорщина посилює вимоги в'їзду для українців для запобігання поширенню коронавірусу. Нові правила перетину діють з 15 липня. Як пояснили в посольстві, відтепер право потрапити до Угорщини мають лише громадяни України, які є членами родин угорських громадян, мають дозвіл на тимчасове або постійне проживання. Також ті, хто перебувають із країн з низьким та середнім рівнем розповсюдження коронавірусу. В межах 30-кілометрової зони від кордону перебувати можна до 24 годин. У всіх інших випадках потрібен спеціальний дозвіл угорської поліції. Для транзиту можна використовувати винятково пункти пропуску Тиса та Лужанка. Згідно урядового розподілу субвенцій з державного бюджету для розвитку окремих територій, Рахівський район отримає 4 мільйони гривень, Тячівський район – 3 мільйони гривень. Кошти на розвиток отримують і Вільховецька ОТГ та Тячівська об'єднана громада. Кошти на потреби розвитку соціальної сфери населених пунктів Тячівщини та Рахівщини надійдуть у відповідь на звернення до уряду народного депутата Василя Петьовки. Так, на Рахівщині кошти направлять на капітальний ремонт вуличного освітлення із застосуванням енергозберігаючих технологій, ремонт тротуарів, доріг, мостового переходу в Єсіня та заміну вікон у КМП «Єсінянська міська лікарня». Капітально відремонтують тротуари в Рахові по вулиці Шевченка, місту селі Водиця та тротуари у Богдані. У Тячівському районі кошти спрямують на будівництво спортивного майданчика на території місцевого стадіону «Авангард» в селищі Тересва, капітальний ремонт будівлі дошкільного навчального закладу в Колодному та будівництво лінії вуличного освітлення в Ущорній. За кошти субвенції відбудеться і реконструкція стадіону в селі Вільхівці Тячівського району Закарпатської області на 1 500 000. Тячівська ОТГ отримає кошти на капітальний ремонт покрівлі та фасадів частини будівлі Тячівківської загальноосвітньої школи. На ці потреби піде 1 000 000. В попередніх випусках ми вже розповідали про невтішну ситуацію зі сміттям на Рахівщині і спроби місцевих жителів врятувати район від сміттєвого колапсу. Наразі активісти та підприємці розвивають мережу пунктів прийому. 8 липня президенту України Володимиру Зеленському надійшов офіційний лист від угорського гаранта Яноша Адера. В ньому йшлося про неспроможність угорської сторони впоратися з тонами непотребу, які несуть до них наші водойми. Ця проблема не нова, а причина банальна. Люди скидають сміття в річки свідомо, адже у багатьох населених пунктах області до сьогодні не налагоджено централізоване вивезення сміття. Разом з тим є люди, які намагаються вирішити цю проблему. Ми вже розповідали про жителя Ясіня Бейлу Франца, який організував збір вторсировини з усього ясінянського куща. Тепер він має для цього ще й автомобілі. Допомогли угорці. Зустрівся я з організацією, така є в Угорщині Петкупа, яка очищає там в Угорщині річку Теса. Я теж їздив туди, допомагаю там очищати. Вони приїхали сюди і подивилися, що я тут роблю. І подивилися, що дійсно в складних условиях, на старенькому УАЗі я то збираю. І вирішили вони мені зібрати кошти для придбання нового автомобіля, щоб я мобільніше і швидше міг це все робити тут, щоб менше сміття потрапляло у річку Тесу. Нещодавно пункт прийому вторсировини відкрили і в Рахові. Місцеві активісти та підприємці вже давно думали над вирішенням сміттєвої проблеми в місті, адже полігони переповнені, а сміття менше не стає. Ми всі місцеві мешканці дбаємо, хочемо, щоб місто, наш край розвивалося як туристичне місто.
Але поки тут є проблема з твердими побутовими відходами, які нецивілізовано, стихійно потрапляють будь-куди в природу, то про туризм, про залучення інвестицій поки що ми говорити не можемо. Нам з друзями прийшла така ідея попробувати збирати вторинну сировину, щоб побачити, що скільки ми її можемо зібрати, наскільки ми можемо зменшити навантаження на центральне наше сміттєзвалище. І такими діями ми почали ще до карантину, не маючи складу, не маючи власної машини, не маючи пресу, взагалі практично нічого ми не мали, лише бажання. І в мене є підвал, в мого друга є задній двір коло хати, і так ми знайшли таких ініціативних людей, які нам допомагали накопичувати. Невдовзі довелося орендувати склад, адже вторсировини за 6 місяців назбиралося чимало. Як ми зайшли в склад, ми в складу відвезли вже 15 тонн скла фурою, вивезли 8 тонн картону, до тонни ми вивезли ПЕТ-пляшки і пластикових кульочків. В цій справі дуже важливо не лише зібрати вторсировину, а й знати, що з нею робити далі. А тому хлопці почали шукати однодумців. Кажуть, що відгукнулося чимало небайдужих людей. Та найголовніше – чоловік, який вже має в цьому досвід – Бейла Франц. Від нього й отримували практичні рекомендації, контакти підприємств збуту зібраних відходів, а також прес для макулатури та ПЕТ-пляшок. Наразі думають над тим, як бути з небезпечними відходами. Наразі ми навіть думаємо знайти спеціальні контейнери для зберігання люмінесцентних ламп, для відпрацьованих батарейок. І першим етапом це все треба правильно накопичувати тут, тому що це небезпечні, скажімо так, відходи. А потім думати, яким чином це безпечно відправити кудись на повторне використання. Наступний етап – робота школярами та молоддю, адже формування екологічної культури – одне з найважливіших завдань екоактивістів. Ми маємо деякі напрацювання по методиці, аби ми могли дійсно не просто говорити, що ми можемо збирати, а ми би хотіли ще і трошечки просвітницької роботи провести, аби навчити спочатку молодіж, бо ми вважаємо, що через молодь в школі то набагато швидше і доступніше буде для батьків, як дитина прийде додому і скаже: «Тату з мамою, чому ви то неправильно викинули?» Якщо мислити глобально, то зрозуміло, що кілька людей навряд чи вирішать проблему зі сміттям в місті, а тому наразі йде розробка стратегії і програми, з якої активісти обіцяють звернутися до влади. Зараз ми працюємо над стратегією, як цивілізовано повинно відбуватися переробка вторсировини. І як тільки в нас буде готовий цей план, ми будемо звертатися і до влади, і до меценатів для того, щоб закупити спеціальні контейнери, щоб люди мали змогу, люди, які вже є свідомі і хочуть сортувати, щоб вони мали змогу це робити правильно, грамотно, цивілізовано. Дистанційне навчання – форма організації освітнього процесу, яку вже давно практикують у різних країнах Європи та світу, та й в Україні. За останні місяці з нею стали дуже добре знайомі як діти, так і батьки та викладачі. Однак онлайн-навчання в нашій державі наразі скоріше вимушений процес, аніж інноваційний підхід, чи пов'язаний з гаджетизацією та науково-технічним прогресом процес. Про його якість можна сперечатись, то ще готова освітня система України. Вчителі, батьки та й самі діти вступити в новий навчальний рік дистанційно, думку закарпатців вивчала Ірина Марків. Чи підуть українські школярі 1 вересня до школи? Питання способу організації освітнього процесу з нового навчального року в Україні залишається відкритим. Адже, як відомо, епідемія коронавірусу не йде на спад. Чи готові до продовження епопеї дистанційного навчання закарпатські батьки і вчителі? Наші журналісти дізнавались. Погано. Чому? Думаю, що діти вони не прилягають стільки зусиль до дистанційного навчання, як до школи. По-любому, в школі то є в школі. Вони більш зосереджені, вони більше слухають, то вони там компанією, групою сидять, цілим класом. В будь-якому випадку то є більше увага до навчання, ніж то вони вдома обстановка домашня, я думаю, що то не то. Отрицательно. Чому? Тому що від навчання нічого не залишиться. Діти повинні отримати соціальний контакт і спілкування між собою і з учителем. При дистанционном обучении нет ничего. Обучение в том числе. Мы все социальные на сегодняшний день. А это полностью нас возвращает, я не знаю, в 19-20 век в лучшем случае. Негативно. Тому що то не учеба. Хтось підказує, діти не підготовлені
Я думаю, що має бути все так, як і було сторіччями. Сидіти за партами, улибатися, відповідати, читати. Бо основна маса батьків, і я не знаю онлайн. 83 роки, я не знаю онлайн, комп'ютер, інтернет. Я знаю натуральну, практичну життя. Мені здається, взагалі нереально перші-другі класи дистанційно навчати. Я знаю вчителів, наприклад, в 13-й школі, які багато часу проводили, навчаючи діток першокласників. Кілька разів на день виходили з ними на зв'язок, застосовували всі ті новітні форми роботи. Але потрібно, щоб мама тоді була вдома, щоб контролювала все це. Дитина не може сама підключитися, вийти, зайти. Це ще все дуже складно. Це не для початкових класів, це точно. Психологиня Віра Федів також підкреслює, дистанційне навчання для учнів молодших класів є припустимим виключно у час вимушених обмежень. Адже для малечі вкрай важливий слуховий, зоровий, тактильний контакт, комунікація і соціалізація. Я взагалі дистанційне навчання уявляю, можу собі уявити, хіба для дорослих, ви розумієте, так? Які вже розуміють, що їм потрібно, де знайти інформацію, вони вміють вчитися, вони знають знайти, сприйняти інформацію, вичитати, що їм потрібно, взяти необхідність цього і це аналізувати і так далі, і при потребі спитати там. Для початківців це... це хіба якщо тільки вимушено щось. Ви розумієте, маленьку дитину не залишиш вдома, тобто це однозначно хтось повинен бути вдома. Ми не можемо залишити 6-7-8-річну дитину вдома одну, це не є правильно. І справді, по великому рахунку, заручниками дистанційного навчання стали батьки, які були змушені перебувати разом з дітьми вдома, контролювати навчальний процес, допомагати і пояснювати, якщо ж, звичайно, останнє їм було під силу. На 90% все лягло на плечі родителей. Полностью все. Это самое основное. То есть и тот материал, который должны дети изучать, проходить. Если родители могут объяснить, хорошо, нет, все, собственно. Дети на 3 месяца, я считаю, в отношении обучения ушли назад, а не вперед. А якщо вже говорити про дистанційне навчання студентів, тут теж дилема. Закарпатці вкрай скептично ставляться до якості отриманих знань онлайн. Розумію, що зараз ситуація складається так, що вимушені міри. В принципі, ставлення абсолютно негативне. Тому що коефіцієнт корисної дії від такого навчання дуже малий. Був свідком, як зараз студенти здавали там екзаменаційні якісь свої роботи перед ноутбуком. І якоби викладач там дивиться, щоб вони не списували, сидячи вдома на кухні. Розумієте, рівень оцінки, як мінімум, цих знань. Не говоримо вже, як подаються вони. Ти можеш бути і на відеозв'язку, але все залежить від того, чи той студент захоче відкрити просто формально той документ, який ти йому надіслав, чи він його прочитає, не кажучи про те, чи він його вивчить. Принаймні, коли в класі студенти сидять, і ти бачиш їх вираз обличчя, ти знаєш, як вони реагують, що вони розуміють, що треба, можливо, ще раз пояснити, можуть запитати зразу в той момент. А коли їх 20 у тебе на екрані, не можеш настільки зорієнтуватися, по великому рахунку, вони сидять, тому що сидять. Ми не говоримо зараз про цей карантин, тому що це було вимушено, настав карантин, школи закрили, і ніби ми назвали це дистанційним навчанням. Але в багатьох випадках воно є нікудишнє, ніяке, неякісне. Тож бачимо, всі опитані нами респонденти категорично проти дистанційного навчання, принаймні на тому рівні, який останніми місяцями простежувався в Україні. Втім, навчання онлайн може бути ефективним, гадає психологиня Віра Федів, але для цього необхідні спеціально створені умови, починаючи від технічного забезпечення, впевненого володіння ІКТ, як вчителів, так і учнів, навчально-методичної бази і закінчуючи моральною готовністю усіх учасників освітнього процесу. Говорити про дистанційне навчання, то мусимо сказати і про те, що повинен бути, звичайно, ресурс. І для цього і школа має мати такі технічні можливості дуже добрі.
і щоб це був зв'язок з учнем, не якийсь там якось по вайберу вислати домашнє завдання і навантажити учнів багато. Це повинно бути продумано, розумно. Навчатися дистанційно – це дуже добре для учнів, які дуже самодисципліновані, мають сильну мотивацію, як внутрішню, так і зовнішню. Тобто вони дуже-дуже хочуть навчатися, здобути знання, і тоді їм це може бути корисно, тому що вони тоді можуть виділити собі час, часу, скільки їм потрібно, вони хочуть, вони це розуміють, що їм це потрібно, вони углубляються, вони питають. Тож те дистанційне навчання, яке практикували в Україні протягом березня-травня, є виключно спонтанним, вимушеним рішенням влади. А отже, якість його була сумнівною. Але воно було обов'язковим, враховуючи епідеміологічну ситуацію в країні. Сподіваємось, вона покращиться до початку нового навчального року, і українські школярі традиційно підуть до школи. А поки МОЗ готується до гіршого і розробляє освітні рекомендації, аби, цитую, зробити процес навчання дітей максимально комфортним з одного боку, а також максимально безпечним з іншого. 14 липня на 68-му році життя пішов у вічність правлячий єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашик. Як повідомляє офіційний сайт Мукачівської греко-католицької єпархії, ще 12 липня владика Мілан очолив літургію з нагоди храмового празника апостолів Петра і Павла у селі Верховина Бистра Великоберезнянського району. Владика Мілан очолював Мукачівську греко-католицьку єпархію як апостольський адміністратор від 12 листопада 2002 року, а 17 березня 2010-го його було призначено правлячим єпископом ординарієм. Про неординарну особистість владику Мілана дивіться далі. Щоб і наші люди, без огляду на то, я кажу наші люди, для мене наші люди, це не означає тільки греко-католіки, але просто ті люди, які тут живуть, щоб і не чулися самітними. Не є то легко, але велике діла будуються з малого. Так що я бажаю всім людям, щоб ми один в одному виділи брата, щоб перестала ворожнеча між нами, щоб закінчилися ті чвари, щоб ми зуміли якось разом молитися, тому що коли прийдемо перед Господа, там не буде окреме небо для православних, для греко-католіків, чи для римо-католіків або протестантів. Хто так думає, що буде мати окреме небо, ти знайдеться в аді. Тому що відокремитися від інших, то якраз є та самітність, яка є в пеклі. А в небі там є спільнота любові. 7 вересня 1952 року у родині землеробів Яна Шашика та Анни Барнатової народився п'ятий син. Через 4 дні був охрещений у місцевому парафіяльному храмі Святої Анни. А вже через десятки років хлопчик став видатним єпископом в історії Мукачівської греко-католицької єпархії. Його ім'я стоятиме поруч з іменами Андрея Бачинського, Теодора Ромжі, Івана Маргітича. Місцем народження цієї видатної постаті стало село Легота біля міста Нітра у Словаччині. Це якраз той край, який є дуже близький до євангелізації Кирила і Методія. Наша єпархія має цю традицію кирило-методіївську, і воно, так бачите, дуже гарно для нас співпало і символічно, і так реально, що ми мали владику з тих кирило-методії, з тих теренів, де Кирило і Методій починали свою велику працю євангелізації слов'янського народу, тоді на запрошення князя Ростислава. Батьки виховували Мілана Шашика у любові та повазі до Бога та свого ближнього, а головне – селили у серце маленького хлопчика теплу віру та непохитну любов до Творця. Він отримав прекрасне виховання від тих простих людей, але наповнених вірою в Ісуса Христа. Його мама і його батько – це була справді домашня церква, де він отримав цей зародок віри. Він розповідав, що батько дуже часто любив ходити в паломництва, у святі місця. Тобто це була сім'я, де молилися, де прославляли Бога, ходили до церкви. У храмі Божому, в тому вже їхньому, скажімо, парафіяльному храмі, там у Леготі, він потім від маленького почав прислуговувати біля престолу. І так помаленьку зароджувалася його, скажімо, священича місія. В Україні Мілан Шашик прожив чверть століття. Перші 6 років він провів в нунціатурі у Києві, де пізнавав Україну, народ, наслідки комуністичного режиму. Згодом у 2000 році був парохом католиків у Перечині, настоятелем монашої спільноти лазаристів і, зрештою, єпископом, апостольським адміністратором Мукачівської єпархії. 6 січня 2003 року владика Мілан Шашик отримав архієрейське рукоположення з рук папи Іоанна Павла ІІ. 17 березня 2010-го був іменований єпархом Мукачівської єпархії.
Він був висячений вже тепер святим папою Іваном Павлом ІІ. Це було 6 січня 2003 року. І в Ватикані, в базиліці святого апостола Петра, він був назначений як апостольський адміністратор. Потім через 10 років папа Бенедикт його вже назначив ординарієм нашої єпархії. Ми були на тих свяченнях, тому що тих своїх найбільших співробітників він усіх запросив. І ми їхали із Закарпаття великим автобусом на то свячення. То було напередодні нашого Різдва, ми колядували. Потім була та прекрасна служба Божа у базиліці Петра. Іван Павло ІІ висвятив його і також його товариша, владику Яна Баб'яка, який тепер є митрополитом у Пряшеві. Це були два єпископи східного обряду, висвячені для нашої мукачівської традиції. Бо Пряшівщина теж має мукачівську традицію. Саме Закарпаття стало для Мілона Шашика новою домівкою. Щоразу, коли він повертався до Ужгорода після відвідин своїх братів у Словаччині, завжди казав: «Я їду додому». Він настільки прив'язався до нашого закарпатського краю, до України, до нашої рідної України, що абсолютно вважав це своїм домом. Він був людиною сповненою невичерпної енергії, який зранку до ночі трудився у справах однієї з найбільших греко-католицьких єпархій України, що нараховує майже 300 тисяч вірників. Він був гарним дипломатом, людиною сильною духом, а ще чудовим проповідником. Для нього найважливішим було євангелізація молоді. Він страшно переживав за молодь. Коли він сюди прийшов як апостольський адміністратор, то він казав: «Я не розумію, чому так мало працюється з молоддю, чому немає центру молодіжного». Це було, скажімо, його таке першочергове таке бажання, прагнення його священичого серця, єпископського серця, щоб йти до молоді, щоб до молодих сімей. Молода сім'я для нього це велике натхнення. Коли він бачив, як у молодих сім'ях народжується багато дітей, він ходив такий щасливий. Він казав: кожну четверту дитину в священичій сім'ї буду хрестити я, кожну п'яту дитину у мирян. Владику Мілона вважають великим будівничим. За останні півтора десятки років в єпархії з'явилося не одна сотня нових храмів. Він завжди шукав засоби та можливості для їх зведення. Найперше, це був великий будівничий. Ми були в такій ситуації непростій. Нам було повернуто лише невелику кількість тих церков, які ми мали до 49-го року. Майже 70% церков наші люди не мали. Коли він прийшов сюди, дуже багато громад, до сотні громад наших молилися під відкритим небом. Не мали храму і не мали можливості до того храму війти. І владика розумів, що якщо ми не закотимо рукава і не візьмемо за будівництво, ми не будемо мати нічого. Він взявся за роботу, їздив по Європі, розповідав про нашу важку ситуацію, шукав спонсорів. І за час його єпископства було збудовано, ну я так не скажу точно, але до 300 церков. Він ніс добро та віру у кожну оселю. Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілон Шашик – непересічна особистість, яку знали далеко за межами Європи. Знали його та його діяння. Важким ударом для всіх вірників стала сумна звістка. 14 липня 2020 року владика Мілон відійшов у вічність. Це був для нас не просто духовний батько, але це був найперший апостол нашої єпархії. Великий апостол, великий душпастер, ну він був велетень. Він був велетень духа, і мав таку довіру до Бога, якій ми можемо лише позаздрити. Це був справді людина віддана Богу. Він настільки довіряв йому, що в такі важкі моменти, коли ми вже трималися за голову і не знали, що робити, він завжди стояв на місці і завжди уповав на Бога. Це була сила його єпископства. У переддень сторічної річниці блаженного священомученика Теодора перебрався до історичної резиденції мукачівських єпископів в Ужгороді поруч з кафедральним собором. За цей час владика Мілон освятив понад півтора десятка храмів та каплиць та висвятив півтора десятка єпархіальних священників. Поховають Мілона Шашика в крипті кафедрального собору в тих ризах, що він мав на своє висвячення.
Він залишив нам свій заповіт, свій тестамент, в якому дякує всім тим, що були з ним цей час його єпископства і його життя. І потім перепрошує, якщо когось образив, скажімо, через якісь емоції. В тому тестаменті він просить, щоб ми його похоронили тут в крипті Кафедрального собору, на тому місці, зверху, на тому місці, де... Тобто внизу був похоронений колись Теодор Ромжа у 47-му році, а владика бажав бути похоронений зверху, там є вільне місце в крипті Кафедрального собору. Дуже просить, щоб було в його руках вервичка, ружанець, тому що він завжди молився вервицю до Богородиці, кожного дня, ніколи він цього не пропускав. Ну і, звичайно, просив про молитву, щоб ми молилися за нього, а ми надіємося, що він уже молиться за нас. Зараз у Хрестово-Здвиженському греко-католицькому кафедральному соборі звучить його голос з останньої служби, вже у запису. Єпархія втратила свого видатного духовного лідера, та вічними залишаються його справи та його діяння. Якщо ми дивимося так очима віри, то ми кажемо «дякуємо». Дякуємо тобі, Господи, за його життя. Дякуємо, що ти його нам дав. Дякуємо тобі, що ми могли тішитися ці небагато 18 років і з його постаті, з його любові, з його терпіння до нас. Можемо сказати, дякуємо тобі, Господи, що ми його мали, але знаємо, що він і далі є з нами. Бо в нас, в християн, є так, що коли свята людина відходить, ми знаємо, що вона нас не лишить. Що там із вікна небесного дому він буде нам допомагати і буде тішитися нашими працями, нашим служінням. Ми ж будемо старатися то найкраще, що він мав, продовжувати. Знаємо, що це буде дуже нелегко, але знаємо те, що Бог є з нами. Владика є з нами тільки в іншому вже вимірі, а ми будемо старатися його пам'ять вшановувати своїми добрими ділами. На цьому я прощаюся з вами. Це була підсумкова програма «7 днів». Тримайтесь і нехай все буде добре.